Загалом ми евакуювали з Дебальцево 2,5 тисячі людей, з яких 680 дітей і близько 60 людей неходячих – це інваліди і ті, які не можуть самостійно пересуватися. Основна проблема, що ці подонки обстрілюють автобуси. Значить, ми прийняли рішення терміново надати броньовані машини для Державної служби з надзвичайних ситуацій, для того, щоб вивозити людей, навіть у тому випадку, якщо російські терористи будуть стріляти, як вони стріляють по мирним громадянам. Значить, броня дозволяє захистити людей від зброї, від осколків і безпечно їх терміново перевести в зони поза межами антитерористичної операції. Мінімум сюди в кожній машині близько 20 людей, але ну, в такій ситуації потісняться, можна буде вивезти і 25, і 30 людей. Зараз керівник служби завантажив також туди гуманітарну допомогу, і цих два броньовика зараз невідкладно їдуть в зону антитерористичної діяльності для того, щоб вивезти громадян з-під російських обстрілів. Ми звертаємось до всіх міжнародних організацій, в першу чергу до ОБСЄ. Це машини під Червоним Хрестом. Це машини, які будуть займатися евакуацією мирних громадян. Відповідальність Росії, щоб їхні терористи припинили обстріли цивільного населення і транспорту, який вивозить з зони антитерористичної операції дітей, інвалідів і простих людей, які знаходяться під постійними обстрілами росіян.